Чи можуть позбавити єдиного податку через відсутність первинних документів? За що взагалі можуть позбавити статусу платника єдиного податку? Розбираємося разом з вами у цьому ролику. Кому цікаво дізнатися, обов'язково додивляйтесь до кінця, буде багато цікавого. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому ролику. 2021 рік підбігає кінця і скоро вже розпочнеться 2022 рік, а він за собою для ФОПів, в тому числі, несе декілька цікавих змін. Ну, по-перше, звичайно, що як завжди, росте розмір мінімалки і в зв'язку з цим виростуть єдиний податок, ЄСВ, а також виростуть податки для найманої праці. Ну і по-друге, скоріш за все, з 2022 року кожен ФОП буде зобов'язаний встановити касовий апарат, оскільки станом на зараз ми, в принципі, очікуємо і сподіваємося, що пільгу, коли можна не ставити касовий апарат, продовжить ще на новий рік. Але такі тенденції є невтішні, які показують, що, скоріш за все, цього можуть і не зробити. І в зв'язку з цим, з нового року, кожен підприємець, який працює з розрахунковими операціями, може залишитися один на один з касовим апаратом. Проте зараз поговоримо не про сам касовий апарат, а про первинні документи. Тобто про документи, на основі яких ви купляєте товар, на основі яких можна встановити його походження і на основі яких ви вносите товар в базу даних касового апарату. Але, до речі, тим, кому ще цікаво дізнатися, як можна не ставити касовий апарат, навіть враховуючи всі реформи, я вже розповів у своєму іншому ролику, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкастці. Ну і, звичайно, що хочу нагадати, що вже з дня на день виходить наш навчальний посібник для власників та бухгалтерів інтернет-магазинів, тому очікуйте новини в нас в телеграм-каналі та на ютуб-каналі теж про це розповімо. Останнім часом від клієнтів на консультаціях почав отримувати такі скарги, що їм податківці погрожують, що внаслідок відсутності первинних документів їх позбавлять єдиного податку, тобто скинуть із спрощеної системи оподаткування на загальну. Ви знаєте, справді, податківці мають право анулювати статус платника єдиного податку і перекидувати вас на загальну систему оподаткування. Але таке повноваження в податківців чітко регламентоване Податковим кодексом України, і вони не можуть вийти за рамки того, що прописано в законі. Зокрема, якраз в статті 299.10 Податкового кодексу України описано виключний перелік підстав, коли податківці можуть позбавити вас статусу платника єдиного податку, і давайте по кожній з цих підстав зараз пройдемося. Ну, звичайно, що перша підстава, яку передбачив законодавець, це самостійна відмова від спрощеної системи оподаткування з метою переходу на іншу систему оподаткування. Тут, в принципі, все просто. Ви самі написали заяву, самі відмовились, тому вас і позбавляють спрощеної системи оподаткування. Друга підстава – це теж досить зрозуміла підстава, коли ви закриваєте своє підприємство чи ФОПа. Очевидно, що при закритті в реєстрі Мін'юсту ви закриваєтесь в реєстрі податкової і вам цей статус єдиноподатника не потрібен. Третя підстава для того, щоб позбавити вас спрощеної системи оподаткування, вже не така однозначна. Справа в тому, що там прописано, що вас зможуть позбавити спрощеної системи оподаткування, якщо ви порушите ті умови, які для неї передбачені. У нас є декілька ключових умов. Зокрема, сама фундаментальна умова полягає в тому, що у вас є ліміти доходів, які вам дозволено отримати. Якщо ви перелімічуєте ці доходи, очевидно, що вас зможуть позбавити спрощеної системи оподаткування. По-друге, вам заборонено використовувати недозволені способи розрахунків. Наприклад, на єдиному податку заборонений бартер. Якщо ви зробите бартер на єдиному податку, вас скинуть спрощеної системи оподаткування в разі проведення документальної перевірки. По-третє, якщо ви працюєте не по тому КВЕДу, який у вас зареєстрований в реєстрі, вас теж можуть позбавити спрощеної системи оподаткування. По-четверте, якщо у вас більша кількість працівників, ніж дозволена на вашій групі, а нагадаю, що на першій групі взагалі не дозволено мати працівників, на другій групі можна до 10 працівників, а на третій групі необмежена кількість працівників, вас може бути найнята. Так от, якщо ви порушите існуючі ліміти, вас зможуть позбавити спрощеної системи оподаткування. Так само вас можуть позбавити спрощеної системи оподаткування
питання, якщо у вас є податковий борг, який у вас вже тягнеться понад 2 квартали, причому якщо це борг чисто формально 50 гривень чи там навіть 200 гривень, вас ще не можуть позбавити спрощеної системи оподаткування. Борг має бути більший, ніж 3060 гривень, і він має тягнутися понад 2 квартали. Причому незалежно з якого саме податку цей борг. З єдиного податку, з земельного податку, з податку на нерухомість, це все одно податковий борг, який може стати підставою для анулювання єдиного податку. Але нагадаю, що ЄСВ не вважається податком, і якщо у вас є борг по ЄСВ, то зі спрощеної системи оподаткування вас скинути не можуть. Таким чином, як ми бачимо, з цієї статті 299.10 Податкового кодексу є вичерпний перелік підстав, коли можуть скинути із спрощеної системи оподаткування, і згадки про те, що внаслідок відсутності первинних документів позбавляють спрощеної системи оподаткування, немає. Якщо там нема такої згадки, очевидно, що податківці позбавити вас на цій підставі спрощеної системи оподаткування не можуть. А якщо навіть пробують це зробити, ви легко це оскаржите в суд, і крім того, можете навіть написати заяву в поліцію на податківців про те, що вони перевищили свої службові повноваження. Звичайно, на практиці податківці можуть досить багато чого говорити, досить багато чим лякати, бо їм знову ж таки керівники ставлять певні плани, певні ліміти і тому подібні речі, і вони різними психологічними чинниками намагаються заставити платників податків виконати те, що вони хочуть, але ви знову ж таки, розуміючи свої права та обов'язки, можете легко від цього захиститися і розуміти, що дійсно вам загрожує, а що вам не загрожує абсолютно ніяк. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли розібратися із переліком підстав того, коли вас можуть позбавити єдиного податку і перекинути, наприклад, на загальну систему оподаткування. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, стежте за моїми новими роликами, бо попереду ще досить багато цікавого. Побачимось в наступному відео.